25 лютого виповнилось 90 років Миколі Яковичу Фещенку, голові ветеранської організації Коростенського району. У свій поважний вік сивочолий фронтовик веде активну громадську діяльність. Він підтримує ветеранів, відстоює їхні права та робить усе можливе, аби коростенці не забули про подвиг своїх дідів та прадідів. Микола Якович родом з селища Чоповичі Малинського району. Звідти у 17-річному віці він ще з двома товаришами відправився на фронт добровольцем. Це був 1943 рік. На фронт пішли тільки ночі. На Потівку, Володар-Волинськ, Шепетівка і Тернопіль. Про Тернополь мені ранено. Після мене направили в роздільний розвідувальний батальйон 7-го мехкорпусу. Ну, Румунія пройшов, Венгрія, Чехословакія. Ну, там закінчилась війна в Чехословакії. Після оголошення війни з Японією Миколі Яковичу доводилось побувати і в Азії. Через всю Монголію радянські війська добирались до Ляодунського півострову, що в Китаї. Там, згадує ветеран, навіть бачив Мао Цзедуна. Демобілізували Миколи Яковича аж у 1949 році. Потім займався, вчився, закінчив Одеський фінансовий технікум, Київський інститут. Работав я весь час, бо возглавляв банк, коли-то називався Сельхозбанк. Працював Микола Якович спочатку у Чоповичах, потім у Потіївці, Новоград-Волинському, Житомирі. До Коростеня переїхав у 60-х, де проживає і нині. З 2003 року Микола Фещенко очолює ветеранську організацію Коростенщини. У нашому краї проживає 64 ветерани Великої Вітчизняної. Усі вони – інваліди, багато лежачих. Проте фронтовики тримаються. Года вже ж після, це саме, не молодий. Я ж 17 років йшов на фронт, то вже 90, а ти ще раніше. Підписуємо газети, читаємо новини і все таке. Привітати фронтовика прийшли близькі, друзі, родичі, керівництво міста та району, керівники установ. Лунали теплі слова на адресу ювіляра, який у свої 90 років ще в строю. Активний, бадьорий та небайдужий до всього, що відбувається у місті та державі. Так тримати Миколу Яковичу.